Екіпаж Андрія Маровічко і Володимира Гереша готується до виступу на Кубку України з авіамодельного спорту. Скажіть, будь ласка, щоб не потерялися. Напередодні спортсмени повернулися з Франції, де проходив чемпіонат світу серед кордових моделей. На змаганнях вони зайняли 4-те місце серед юніорів. Є такий клас гоночних моделей. Є такий клас гоночних моделей. Саме цей клас вони представляли. Там є екіпаж, пілот і механік. Пілот – Мировицький Андрій і механік – Гереш Володимир. У центрі кола стоїть пілот. У руках в нього є ручка, від якої відходять два троса. Через систему кінематики, систему качалок і тяг він управляє так само, як літаком. Пілот бере ручку на себе, руль висоти піднімається вверх і літак летить вверх. Так само пілот ручку бере від себе і модель летить униз. І модель летить вниз. Це модель літака, з якою хмельничани у складі збірної команди України з авіамодельного спорту брали участь у чемпіонаті світу з авіамодельного спорту серед кордових моделей у Франції. З цією моделлю вони пройшли 3 тури змагання. Пілот екіпажу Андрій Маровіцький разом з механіком Володимиром Герешем займаються у гуртку з авіамодельного спорту Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. У парі працюють 2 роки. На чемпіонаті світу вони змагалися серед юніорів, де було представлено 50 екіпажів з різних країн світу. Змагання були дійсно складні, адже це набагато вищий рівень, ніж в нас в Україні. Досить таке складно літати з екіпажами, які вже займаються багато років і виступали не один раз на міжнародному рівні. Але це мені принесло особисто для мене дуже великий досвід в моєму плані і в плані мого розвитку в цьому спорті. Модель складається з таких собі частин. Ці частини всі робляться, в даній моделі робляться з вугля, з карбону. Вони залишаються в форми, пресуються і згодом склеюються. Модель дуже класна, тому часу ми витратили небагато, але налаштування мінімальні, підлаштувати ручку під саму модель. Більше було справ роботи з моторами, з бак-системами, з пальним. Саме з цією моделлю літака спортсмени виступлять на Кубку України, який закриє цьогорічний змагальний сезон. Ірина Хижа, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.